Розкажіть нам, який він ваш ранок? Ой, наш ранок, ніч практично без сну, тому що відбуваються постійні атаки першого состава другої армії з кінця світу, тому ми разом з хлопцями, ну прямо в тривозі, в очікуванні, але ж відбиваємо атаки, бо інакше не можна. У нас прийшло підкріплення, у нас нові хлопці, треба їх адаптувати, одразу їх кидати в вирву подій не можна, тому займаємося військовою справою, відбиваємо атаки орків і закріпляємося на наших позиціях, які ми підготували два тижні, три тижні тому. Тому ситуація, в принципі, контрольована. Бахмут як був наш, так і зостається. Там трошки передавали, що ми відступаємо, але ніяких відступлень немає. Ми зайняли більш гарно укріплені позиції. Як і раніше казав, і зараз підтверджую, що в Бахмуті ворог зимувати не буде. Буде зимувати в полях і остившим повністю. Отакі у нас зараз події. Ось такі не... Події непрості, але ви розказуєте про них з усмішкою. Ну а що робити? Ви розумієте, без усмішки не можна, якщо будемо сумувати одразу. Ну, з цим, знаєте, як коли приїжджають новобранці чи які бояться воювати, а таке теж буває, бо всі ми люди. І якщо розповідати комусь про сімейні відносини, а потім починають ці сімейні відносини, це дві зовсім різні речі. Тому те, що ми їм розповідаємо там на полігонах, чи наші геройські походи там 14-го року, Піски, Водяне, Донецький аеропорт, Буча і так далі, вони все слухаються з розкритими ртами, а потім, коли приїжджають сюди і прилітає перша міна, це зовсім інша пісня. Тому дивимося на їхні очі, підтримуємо їх гумором і так далі, що нічого не потеряно. І оці слова, я запам'ятав, нас всіх уб'ють. Ми кажемо, ні, хлопче, так ми не виграємо війну. Ми будемо жити, ми всіх переможемо і всіх повбиваємо. Тільки так. Тільки такий настрій. Але в цілому активізувалися росіяни, так? Я правильно розумію? Ми активізувалися, дуже потужно дали їм по зубам артилерію, тому зараз, ну, по моїм відчуттям, вони вже не мають того вогняного шквалу, яким вони раніше користувалися, щоб знести все. Є поодиночні постріли по Бахмуту, прямо по житловій зоні і так далі. Вони зараз, ну, просто стріляють той напрямок. Я вже казав, що у них, окрім влучного попадання, у них ще є така тактика, стріляти просто по сектору, стріляти просто в ту сторону. От ті, хто виконує для галочки свої військові обов'язки, вони якраз цим і займаються. Вони стріляють в сторону Бахмута і відстрелюють свій боєкомплект і йдуть спокійно спати. Тобто, ну, розумієте, от у нас війна – це як священна річ, це як визволення батьківщина, а у них як робота. Ми не раз бачили, коли в 8 вечора влітку просто сонце починає заходити, і вони перестають стріляти рівно в 8:01, у них все, ну, не перерва, а відхід ко сну, і вони відходять і так далі. Так само і починають о 4 ранку, коли сонце сходить, і закінчують о 8. Тобто, ну, хто як відноситься до війни, але артилерія, мені здається, наша дала їм дуже кріпко по зубам, тому їм і нічим стріляти, і нікому стріляти, і нічого стріляти. Зараз, щоб підтримувати той темп, який був, наприклад, у них при обстрілах Рубіжного і Сєвєродонецьку ще в квітні-травні цього року. Пане Ярославе, от ви кажете, що в четвертій починають зранку, а о 8 вечора закінчують. Ці години вони не випадково ж вибирають? Ну, звісно, не випадково, тому що в ці години, ну, якщо казати взагалі про мінометний вогонь, це окрема тема, цим займається практично піхота і так далі. Тобто вони ж бояться, що ми з дронів і так далі побачимо їхні позиції, звідки вони стріляють. Ну, доходить до того, що ми бачимо, що позиція обладнана прямо в хаті.
не біля хати, а в хаті, в сараї і так далі. Розбирається дах, розбираються трошки стіни, щоб їм було видно, вони наводяться, і просто спалахи йдуть дуже маленькі, їх не видно практично, щоб ми їх не обнаружили. І дійсно, коли світає, їм можна вже стріляти і так далі. Коли темніє, ми бачимо ці спалахи, і туди щось прилітає. Тому війна, особливо влітку, як правило, вночі закінчується. Але зараз інша ситуація, тому що ніч стала більшою, їм стріляти вже менше, а особистої сили піхоти у них стало більше в рази. Тобто оці всі розкази, що сюди пригнали дійсно мобіків, частково мобілізованих і так далі, ну, мені здається, це правда, тому що вони просто не закінчуються. Їх уже не сотні валяється там, ну, я не знаю, там просто скрізь, куди не подивись, от коли ми взлітаємо коптерами, бачимо такі невеличкі об'єкти, які дуже схожі на людей. Ну, звісно, підійти там, перевірити ми не можемо, до них там 300-500 метрів, але нам здається, що то люди. І вони лежать просто на землі, ніхто їх не збирає. Ну, це розходничок. В російській армії, як і було, не вмінням, так числом. Це розходник, у них жива сила, якої ще баби нарожають і так далі, і так далі. І вони дійсно її використовують в величезній кількості. 150 в день, будь ласка, 250 в день, будь ласка. Де вони там їх беруть, коли вони скінчаться, ми не знаємо. Але у них нічого не вийде, тому що сучасні війни виграються, по-перше, мотивацією, по-друге, високоточною зброєю, яка у нас, на щастя, є і дуже багато, і різної. І дуже приємно бачити, коли хлопці не на велосипедах і не на ржавих пікапах доїжджають до передової, а коли заїжджають на гусеничній техніці, і не на вітчизняній старебній, а на імпортній, красивій, і виїжджають звідтіля зі щитом. Ну, тобто, я бачу, що наша армія вже не просто огризається, а наша армія вже дуже гарно воює, дуже грамотно, ми відбуваємо позиції, ми займаємо нові позиції. Все буде добре і на Бахмутському, і на Донецькому напрямку, я впевнений. А от ви кажете про те, що ми з технікою, а як з технікою в нашого супротивника, як він зодягнений, його одяг зимовий, наскільки він такий, який допоможе там їм зиму перебути? Ну, думаю, скоро ми побачимо знамениті кадри німецьких полонених, коли вони шарф надягають специфічно, зав'язуючи його на голову, і потім, обійнявши свої вуха, з переляканими очима здаються в полон. Я ну, гарантую, що будуть такі кадри. Будуть не тільки кадри схожі на Першу світову і на Другу світову, з замерзшими трупами, як в Фінляндії, і так далі, і так далі. Розумієте, якщо ми думаємо, що пройшло 80 років і хтось зробив якісь висновки, ну, це не відноситься до армії Росії. Там, як відносились до людей, як до непотребу, так і відносяться. Там, як не видавали, як крали, так і крадуть. Тим паче, що, розумієте, ми то збираємося жити на цій землі, тому у нас найкраще обладнання, у нас ми там не то, що перебираємо, а ми знаємо, що треба там піляний фліс дівати в спідні, тому що хлопці потіють, треба туди фліс, тут щось пухове, спати в чому, краще пуховий спальник і так далі. Ну, це ми не вирядуємо, а ми знаємо, як виживати і як жити далі, тому що, ну, величезні плани. А у них таке, вони всі одноразові, у них все з вати, з пінопласта, і сплять вони як собаки на якихось гіллях, на листі. Ну, все, що їм не додала армія. Так як для них ця війна нічого практично не значить, і вона для них обуза, то вони і не купляють за свій кошт цього. Та й, в принципі, я думаю, зараз, коли Захід перекрив всі канали, і більшість компаній пішла з ринку Росії, я думаю, якщо щось нормальне, толкове, вони купити це неможливо. Ми ж бачимо, що зараз навіть мобілізованих вони не в спромозі, не те, щоб озброїти, а й одіти. Вже не раз бачили кадри, коли автомат, який їм видають, це не схоронення, якийсь там гарно зберігшийся АК-47, а це якась розвалюха, яку викинуть можна і так далі. Ну, це все нам на руку. Все саме гірше
все саме таке позорне і так далі, що було в Радянському Союзі, дуже вдало всмоктала Росія, і зараз це нам на руку, тому що із-за цього їхній контингент, який сюди зайшов, оці їх там нєте і так далі, будуть помирати величезні кількості. Ну, будемо закопувати, не будемо. Я думаю, коли будемо розміновувати, просто зрівняємо їх з землею, там вони десь розчиняться в українській землі і все буде добре. Пане Ярославе, ви кажете, що коли говорите про спальники пухові або про якісь там фліски, то не тому, що щось там перебираєте, щоб щось там найкраще чи найдорожче, тому що знаєте, що треба для того, щоб виживати. Тут в Україну приїхав ведучий британського шоу про виживання. Він до вас часом за майстер-класом, за якимись лайфхаками не заїжджав? Чи вирішив за Лісову не заїжджати київську? Думаю, там уже просто не вижити. Слухайте, прям легенда приїхала, яку я колись років 15 тому дивився, мені було цікаво, який ти комах їсть, щось там черпав для себе. І тут він приїхав дивитися, як ми виконуємо його. Ну, кумедний дядько, дякуємо, що популяризує, ну, погане слово, популяризує нашу боротьбу, що приїхав, підтримав. Він в усьому світі виживальщиків, ну, вже якийсь трошки кумедний, але на початку всі з захватом дивились його відео, от, як він там разом з групою знімальною, ну, в лапках виживає в джунглях і так далі. Ну, вчитися йому тут, розумієте, ми вже перейшли від ситуації виживання до ситуації адаптації. Я думаю, він це дуже гарно бачить. Тому що ми адаптуємося до будь-якої нової ситуації. І це і є вже вищий пілотаж виживання в розумінні Беара Грілза. Але величезна подяка за те, що каже про Україну, за те, що нас підтримує, за те, що приїхав сюди, не побоявся. Ну, це позиція людини, розумієте, я не знаю, наскільки він зараз популярний в Британії та в Штатах. Я думаю, досить популярний. І ті британці, які не цікавились війною, а цікавились туризмом, темами виживання, адаптації. Зараз, коли побачать цю новину, а вона, я думаю, буде підхоплення там і в газетах і Daily, і Sun в Британії, вони це люблять, такі новини. Вони знають про Україну і будуть більш very polite і настроєні до нас більш гарно для того, щоб нам допомагати, донатити. І знову ж таки висилати, можливо, старенькі, але дуже якісні і класні спальники і керімати, які випускає британська фірма, колись випустила Керімор. От, ми це все знаємо, дуже дякуємо допомозі. Тому, ну, все, що не робиться, все робиться для перемоги і для того, щоб у наших хлопців, і не тільки у НГУ, де ми служимо, а й в ЗСУ, де, можливо, трошки щось гірше і менше волонтери, хтось, може, якусь частину забули, і там з'являлися якісні речі, які будуть дбати про здоров'я і майбутнє життя наших хлопців. А вони цього достойні. Зараз будемо вас відпускати. Єдине, що хотіла запитатися, там у вас на шиї, це що, це налобний ліхтарик? Правильно я розумію? Да, це форма адаптації виживання. Я його ніколи не знімаю. Це атрибут, до якого я практично величезну кількість хлопців привчив. Саме не на голові, а на шиї. Ти куди не йдеш, що не робиш, в тебе завжди є ліхтарик, який ти можеш чи включити і тримати в зубах, чи включити на голові, але він завжди з тобою повинен бути. І особливо підкреслюю на акумуляторах, тому що батарейки знайти чи в карманах носити, це досить незручно. Але, ну, такі речі, розумієте, там ніж, який в тебе гарно закріплений і прив'язаний, не для того, щоб ворога різати, той повинен бути на бронежилеті, а для того, щоб ковбаски врізати, це теж побутово і дуже важко. Все, що ми робимо, окрім військових справ, всі без бронежилета і без шолома, все повинно забезпечувати наше комфортне існування для того, щоб ми вправно воювали. Тому так, у мене ліхтарик, який я не знімаю, він вже зачесаний, він у мене з рубіжного, до цього був інший, і досить непогано зараз світить, допомагає мені в будь-якій ситуації.